Доброго дня, 17 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Кілограм трубчастого артилерійського пороху та 16 набоїв вилучили поліцейські у раніше судимого жителя Хмельниччини під час санкціонованого обшуку у його помешканні. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, підозрюваний 57-річний чоловік пояснив, вибухівку та боєприпаси знайшов на місцевому смітнику і використовував бездимний трубчастий порох невеликими порціями для розпалювання грубки. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Приватний житловий будинок на вулиці Чайкіної в обласному центрі горів сьогодні. Пожежа сталася вранці, каже прес-секретар головного управління ДСНС Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, рятувальники, що прибули на місце події, встановили, пожежа площею 12 квадратних метрів виникла в одній з кімнат житлового будинку. Під час гасіння пожежі врятували 71-річну жінку. Вогонь пошкодив домашні речі, вікна і двері помешкання. Ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. В Україні розпочалася виборча кампанія до парламенту. Відсьогодні кандидати в народні депутати від партії та мажоритарники можуть подавати документи в Центр виборчком для реєстрації. Після цього можна розпочинати агітацію. Партії мають час до 10 червня, щоб провести свої з'їзди та висунути кандидатів у нардепи. Подання документів у ЦВК завершиться 20 червня, а 25 червня – останній день реєстрації. Знятися з перегонів кандидати можуть до 30 червня. Тоді й оголосять остаточний список тих, хто хоче пройти до парламенту. Дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня 2019 року. Їх призначив президент Володимир Зеленський. Указ про розпуск парламенту і вибори до нього набув чинності вчора. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, дострокове припинення роботи парламенту вважає незаконним і указ буде оскаржувати у Конституційному суді. Нову редакцію українського правопису затвердив Кабінет міністрів. Її розробляла Українська національна комісія з питань правопису. Наскільки змінилися правила в українській орфографії, як швидко їх зможе прийняти суспільство, ми запитали філологів. Старший викладач кафедри суспільно-гуманітарних дисциплін, методист української мови та літератури обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Світлана Мандзюк викладає українську мову у школах. Зараз у неї урок у Хмельницькій санаторній школі. Філолог каже, новий правопис не змінює кардинальну орфографію, та в ньому є правила, які доведеться опановувати. Вживання букви «і» на початку слова, зокрема там «ендик», «ерій», «екати», або ж паралельне вживання «г» та «г». Гете, гете. Таке слово, як пів Києва, пів аркуша, буде писатись окремо, або пів яблука. Раніше писалось через апостроф, зараз буде писатись як два слова. Кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич каже, затвердження нового правопису української мови філологи чекали минулого року. За її словами, правопис 1992 року філологів не задовольняв. Правопис, він зрусифікований, так, він насичений росіянізмами. І, відповідно, щось потрібно з цим робити. Його змінювали у декілька етапів. За новою редакцією українці можуть вживати фемінітиви, каже Світлана Мандзюк. У нас вже вживалися такі норми в науковому та суспільному мовленні. Побачимо, чи залишиться членкиня, директорка, я вже вживала, методистка, ось, та інші такі норми, які доповнені і змінені, тому що вони були на часі. Як швидко фемінітиви стануть загальновживаними, залежить від суспільства, каже Олеся Місінкевич. Експертка з гендерних питань Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, яка досить активно популяризує цю тему і зауважує, що власне вживання фемінітивів – це завдання мас-медіа. Вживати і викладати нові правила написання вчителі зможуть одразу після друку нового орфографічного словника, який до видання готується, кажуть філологи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Вероніка Лефар, новини Поділля Центр. Із 1 травня жителі Хмельниччини платитимуть за спожитий газ щомісяця різну вартість.
Про це повідомив директор ТОВ «Хмельницькгаз» Збут Андрій Левицький. За його словами, на всій території України діє єдиний тариф за транспортування газу. Проте кожен облгаз має індивідуальний тариф на розподіл блакитного палива. Таке рішення прийняв НАК «Нафтогаз України» разом із Кабінетом міністрів. Вартість ціни на газ для побутових споживачів буде різною на всій Україні. Було запроваджено такий якби механізм, вартість газу плюс тарифи на розподіл, транспортування і постачання, і відповідно звідси сформувалась ціна на травень місяць. Тобто 8,26 вона в травні місяці, і з червня місяця вона трішечки збільшиться, ну знову ж таки від оцих от коливань, тому що НАК, видно, десь НАК «Нафтогаз України» закупив певний ресурс газу, і з червня місяця вона десь на 40 копійок трішечки збільшиться, це буде 8,62. 8,27 і 8,62. Тобто ціна. Але крім цього, вона буде в кожному регіоні різна. Кожного місяця буде встановлена нова ціна в платіжному в рахунку, який буде приходити на оплату. Тобто по цій новій ціні буде зроблений розрахунок вартості, скільки треба оплатити. Вони будуть бачити свого рахунку. Сьогодні стартує фестиваль «Rock and Book» у Хмельницькому. Головні хедлайнери – гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвальд». Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль до 26 травня в парку «Молодіжний». «Rock and Book» у нас зростає в масштабах, тобто у нас три сцени, біля 40 гуртів. Ну, концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо «Rock and Book» робити в форматі міжнародного. Маємо два гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Годину тому на території колишньої садиби князів Сангушків у місті Ізяслав стартував фестиваль «Ізяслав Фест». Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фест відбувається в рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мутрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гурти, можливо, молоді виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу. Хорної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдова, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими фестивалами, куліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться вже в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу, хоча б там прибирають якийсь мусор, ця влада ніяк не реагує. Більше новин дивіться в наших підсумкових випусках о 19:00 та о 20:30. Зустрінемось.